поступить и отучиться, чтоб вернуться и служить, как в присяге говорится, верность родине хранить. Мы одели форму, носим на погонах букву К. Нашу молодость уносит курс за курсом в облака. В нашу жизнь ворвалась служба, быт курсантских томных дней. Нам 5 лет казалось много, но рассеялся мираж. И уже не за порогом долгожданный выпуск наш. Пролетают, годы мчатся, их на мне остановить только зря будем стараться. Раз живем, то надо жить. Вот и звезд своих дождались, и у каждого диплом. Мы шли, мы не сдавались, к этим звездам напролом. Порішаємо себе, щоб не йшло нічого на тут, один одному репутацію, правильно не пишу, так? Послухав тебе, і що зробити треба? Бачу, як получилось. Ти не віриш, друже, то я ще сляжу в лікарню і скажу, у мене з хребтом проблема. І докажи, що у мене з хребтом не проблема. Докажи. Ніяк не докажу. От не докажеш, понімаєш, а я людина, блядь, я не лягаю. Бо то, що мені сім'ю треба кормити, мені треба ходити на роботу, блядь, а больнична мені оплачується не повністю стоїмості, блядь, понімаєш, ні? То я по-людськи поступаю. Сказали, я тобі кажу, блядь, написали розписки, блядь, зобов'язуюся виплатити там, чи, блядь, хоч забирається, як кажу, я хоч реставрирую, я на те його перепишу і все. Розписка офіційна, блядь, 5-6 місяців, 7 місяців. Розчитайся зі мною хоч по 100 доларів, блядь, мені фіолетово, понімаєш? Я за нього не прошу, скільки я, блядь, з моральними і з хуяльними, блядь. Я тобі сказав, 1300 даєш, він в інтернеті стоїть 1500. Да, він старенький, блядь. Я не вчитую нічого. 1300 і до свідання. Забирай, що хоч з ним та й роби, блядь. Хоч річ його, хоч продавай, хоч і розбирай, блядь. Мені воно геть фіоліто. Ні? Я тобі казав вчора. Якщо так не йде, давай тоді приганяєш мені просто-напросто сам кузов, і все, я до тебе претензій ніяких не маю. Сам кузов, прижини мені просто-напросто железяку, щоб я перекинув мотора, перекинув номерну плиту, зробив її БМ-кою і все. До тебе теж ніяких претензій не маю. Ну а чим погано, що ти компенсуєш страхова? Мені страхова не компенсує, вона ще побачиш, скільки це себе длиться. Тобі трошки не так правильно об'яснили, понімаєш, ні? Ну, бачу, як вийшло. Мені юрист об'яснив одне, що їдь пише заяву, страхова компенсує. Ну, ти хочеш через юристів, то попрощайся з усіми правами з усім. І в тебе буде вже, понімаєш, у подальшому, блядь, отаку, блядь, десь ти зупинять тебе на послугаї, блядь, чи п'яний, чи не п'яний, чи, блядь, підвипивши, чи, блядь, десь нарушив, не став на стоп, блядь. Будь пробивати по базі, а в тебе буде зачислено, блядь, в армурі, блядь. Учасник ДТП, винуватий, блядь, і пішло-погнало. Повністю вся фабула. Я тобі хотів спростити, щоб в тебе нічого на тобі не було, блядь. Ти ж слухаєш когось непонятно кого. То ми всі люди, блядь, підійди до мене, скажи, блядь, давай порішаємо так. Хочеш? Давай, блядь, Чечені года, я тобі, блядь, встановлю твою машину, блядь. Не вопрос, друже, я тільки руки підніму, понімаєш? Я сумніваюсь, що ти вдав би год. То розписка є для цього. Для цього є, пишеться розписка на обичній бумазі, є свідки ось він. І їдемо до нотаріуса. Ось розписку завірили, і все. В течені года я знаю, що мені, допустим, блядь, кожен місяць людина по 100 баксів дає. Да, там щось не вийшло, передзвонив, сказав, сьогодні не вийшло, блядь, там переслати тобі гроші, чи ще щось, давай чуть-чуть задержуйся, блядь, там в течені 2 днів я тобі отдам, там, чи в течені місяця. Та ми всі люди, ми всі люди. Всі ми люди, ми на цьому світі живемо, блядь, понімаєш, ні? Ну, бач, ти більше в цьому розбираєшся, як я. Мені то чого ти не, не підійдеш ось до Максима, посоветуйся з Максимом. Що тобі, Максим хуйово щось каже? Ні. Розбиратися треба на місці. Не портить один одному репутацію, блядь.
Я, допустим, тобі не хочу портити твою життя. Бо то, що якщо зараз це все піде через суд, через ЄРДР і все остальне, то тобі вже спортиться. Понимаєш? Уже на роботу тебе будуть брати, будуть пробивати по базі, а в тебе вже ДТП зачислене. І ти вже не сядеш на фуру, понимаєш? А при чому тут це фура, а не фура? Тут робити роботи не можна. Ні, ну все. Роботи, пожалуйста. Я кажу, якщо ти хочеш так, то будемо поступати так. Якщо ти хочеш по-другому, то тоді по-другому є варіант. Я тобі говорю. Хочеш нормально розібратися, щоб я оце все анулірував і все нормально було, щоб пройшло через суд по згоді, щоб тобі ніде нічого не портить. Пройде там. Не хочеш, будемо через страхову, я завтра поїду. Я не пожалію тих самих странних, блядь, 200 рублів, поїду на Київ, зроблю все повністю, блядь, страховій, і ще долучу до справи, блядь, цього мопедіста. Ну, по-другому нічого не буде. Я слухаю юриста, тому що людина опитна, я так вважаю. Ну, пацани, я тут нічого не можу вам сказати. Ну, от я тобі об'ясняю так, як мені. Ну, все, ти слухаєш юриста? Слухай юриста. Я тобі говорю в прощому варіанті, що я людина, по-перше. Я не бик, я не долбойоб якийсь останній, кончений, понімаєш? Я тобі говорю, що в тебе є время нормально зробити. Ну, от я тобі кажу, мені людина каже. Написали розписки, що розберемося самостійно, блядь, без ніяких претензій, в течені його здати, виплатиш мені там стоїмось, да? Та ти йому ж теж цю кажа забрати, я тобі говорю. Та я тебе понімаю, мені людина каже, тебе страхувати ти за неї. Ти заїбав. Платиш за страху, платиш. Короче. От будь ласка, в тебе страхова, йдіть розбирайся, там себе нормально. Либо б я вкали. Ну показав у ДТП, і, блядь, розбрати. Які газелі, блядь, служебні газелі. Приходить чувак, отак положить документи і ключі. І каже, завтра я жду таку саму, блядь. І що ти думаєш? Обійшов ти мені через це ДТП, блядь, і 6,5 тисяч гривень. І одразу. В течение 3 років я з цією людиною розчитав. Повністю за цим. Та зарплата не дозволяє того полти, що ти виплатиш за цей тисяч. Я просто передзвони даже до Діми Нестеренка, сказав Дім. І що тобі щас призвину, блядь, Пежа і свою сімерку, блядь? Подивися, оціни її. Дивись, як ти можеш, блядь, і що ти можеш мені посоветувати, блядь? Давай я тобі, блядь, грубо говоря, там, подаю тобі машини. Ну, яка ти машина мені дасти підтримку? Мені треба зробити покани. Все. Будем тобі скидати, воно не стане. Що буде, коли ви подожди, я сутки ждав, блядь, щоб не зареєструвати в ЄРДР. А тепер ні, дорогой, блядь. Дівчинка піде, блядь. Піде той же самий водитель, який я стою, блядь. Не хочеш тобі сказати, я в Максим, я держався до цього. Я тебе показав нормальний, завтра приїде, скажи, блядь, давай порішай нормально. Или, блядь, заберу, блядь, в розстрочку тобі, от плачу за неї, блядь. Хай місяць-два, хай до полгода, блядь. Якщо він починає, блядь, БК включати, блядь, то він і цю, блядь, узнає, блядь. Суди, потім я ще подам цивільний позов, блядь, на нього ж само, блядь. І так само я ще цього мопедіста накручу так, що звини мене. Він ще мене не знає. Ти знаєш мене? То да. Він узнає, блядь, мене з дуже поганої сторони, блядь. Мені похуй, що я туди полечу, блядь. Хоч і в УВС, хоч і все. Ні, завтра напишу даже рапорт на звільнення. Завтра напишу рапорт на звільнення. І мені буде ще лучше. І мені буде ще лучше, блядь. Я тобі говорю, я йому сука в свою життя, блядь. Він буде виходити і бояться, блядь, як страх полечу. А просто було вчора зразу моє, блядь. Якщо він хотів через страхову, я було через страхову вчора. Ти що, це ж друг його, той, що дядя на Опелю приїхав, що страхує всі машини, блядь. Тут же ж не так-то просто, блядь, робиться, понімаєш? Тут же ж він думає, що він включить перса. Він перса тут включати не буде, блядь. Те, що йому посоветували, то йому посоветували по закону, да? Ну я ж буду робити теж по закону. Тільки по серйозному закону, блядь. Винувати не я щас знайду тих людей, яких не пропустив. Тобто ми пропускали разом з цим мопедістом. Ні, ти він проїбав. Ні, то подожди, розговор людський який був? Рішаємо на місці? Без ніяких судів, без ніде нічого? Да? Слідча поїхала, порішала, блядь, щоб дівчинка нічого, все нормально було? Разом з їхньою компанією. Щоб вона не писала, бо теж, типа, ну, все по-хорошому рішається, да? А це, ДТП, і вона, не дай Бог, в реєстратурі вона записана, що вона поступила від ДТП. Не то, вони все тоді казали, що, каже, на Київ передали. ДТП на Київ передали, як на Київ до тебе передали, то... Все. Хай собі робить тепер хуже. Хоче копати, хай копає тепер по дні.
уже все. Я своє держав. Я думав, він, блядь, нормальний пацан. День, він поїхав в лікарню, кажу, блядь, передзвониш, скажеш, що там стоїть дівчинка. Він не дзвонить. Я йому наярював разів 6. Кажу, що там ця дівчинка? Нормально, все обійшлося, блядь, не направляють її на Київ. Ні, не направляють, все нормально, все хорошо, блядь, будемо рішати, блядь. Хорошо, коли будемо рішати, блядь. Дзвоним. Кажу, то що там, блядь? Та я в юриста советувався з юристом, будемо робити це через страхову компанію. Подожди, друже. Ти думав, що ти протягнеш цілий день божий і не піде нічого? Ні, то що воно піде, Артур? Ну, піде зараз вход, да, я питань немає, дивися. Ну. А страхова виплачувати повинна, що тобі по-любому машину. Тобі встановити повинна страхова стопудово. П'ять? Це машина? Все, забудься за мою машину. Просто забудься. Зараз почнуться суди. Потім почнеться тяганина, блядь, де не вистачає, тої довідки не вистачає, йому нахуй не треба буде, він зараз увольняється з любої роботи, він безробітний, під виконавчу владу я його підставлю. Просто-напросто, блядь, яке на ньому є майно, те буде й займатися. Він це добивається? Він доб'ється. Він думає, що він хитро виїбаний? Ні, він не хитро виїбаний. Він вчора зазванювався з Дімою Нестеренком, довжен був мінятися, цю сімерку міняти на 99-ту білу. Завтра можу привезти Діму Нестеренка, блядь, і Діма дасть пояснення. Понімаєш? Про нього я вже пробив усе, прозондірував усе. Хто він, що він і чим він дише. Що далі про мене говорить? Багалай справу скинув, блядь, поліцейський винуватий і пішов погнали. Ахує, да? А тут тебе винувато? А хто робить винувато? Тобі винувато вивіться. Правильно. Мопедіста ніхто нічого не виписав. Вчора договорилися про пеналі. Рішай мені. Він же педалі зробив. Рішай мені. То, що ні, те, що він педалі зробив, то я вже знайшов.